Я благодарен судьбе за возможность поздравить с праздниками украинский народ и моих соотечественников. Я убежден, что мы с достоинством пройдем этот путь и выиграем эту войну. Мы восстановим целостность нашего государства. Сайгылы семетдешлер, күреш девам ете. Иншалла, бераберлікте біз душманы өзі ветанымыздан хваларық. Ве келечек байрамлары, келечек яны йыллары бераберлікте олырық. Цей рік був активним та складним. Але наша команда з Ігор Нескорених здивувала весь світ спортивними результатами та великою кількістю високих нагород. В наступному році ми йдемо далі вперед, доводити, що ми є сильна, могутня, рішуча нація нескорених людей. Дитинство моє починалося з війни. І був Новий рік, і була ялинка, були паперові іграшки, було свято. Наші матері вміли це робити. Зараз інші часи, але знову війна. Я бажаю, щоб 18-й рік був роком перемоги. Щоб вам було тепло, хлопчики, в ваших бліндажах. Щоб до вас завітали люди, добрі, щирі, привітали вас. Щоб ваші мами, ваші сім'ї були спокійні, чекали вас раду і дочекалися. Дорогі українці, перш за все, давайте разом порадіємо за наших співвітчизників, які днями повернулися з полону до рідних та близьких. Слава Богу, напередодні свят їх вдалося таки вирвати з ворожих катівень. І з глибокою пошаною привітаємо українських воїнів. Вони надійно тримають оборону на східних рубежах. А ми і надалі будемо зміцнювати нову армію, нашу гордість і нашу славу. І крізь штучні лінії розмежування мої щирі побажання хай почують Крим і Севастополь, Донецьк та Луганськ. Брати і сестри, ваш дім – Україна. А грабіжника, який сплюндрував нашу оселю, настане час проженемо та покараємо. Шлю щирі святкові поздоровлення нашим міжнародним партнерам. Сполучені Штати щойно оприлюднили рішення про постачання нам сучасної оборонної зброї. Крок в цьому напрямку зробила Канада та інші держави. Євросоюз також продовжив санкції проти країни-агресора. І неначе під ялинку лягло і рішення Стокгольмського арбітражу. Воно захистило нас від вкрай невигідних умов газового контракту 2009 року. Ще раз вітаю сотні тисяч українців, які вже скористалися безвізом. І мільйони, яким він ще стане в нагоді. І всіх нас з впевненим та безповоротним рухом до Європи. Ще минулорічної святкової ночі ми лише загадували бажання про безвіз, і от воно здійснилося. Хай не без помилок, але рухаємося вперед. І після кількох років кризи, яку спричинила війна, переходимо до відновлення та розвитку. За все, чого країна досягла, величезна подяка кожному з вас. Це результат спільної праці. В новому році уряд має прискорити темпи зростання. Потрібно підвищення рівня життя, відчутне для більшості українців. І це нам по силах. Як президент забезпечу політичні умови, необхідні для економічного піднесення. У тих, хто хоче підпалити хату зсередини, слід забирати сірники. А по тих, хто нападатиме на нас ззовні, навпаки, відкривати вогонь. І як зіницю ока берегти нашу єдність. Оптимізм, віра в свою країну, в свої сили – наш головний ресурс. І все буде добре. Для цього, як вчив владика Любомир Гузар, нам слід молитися так, ніби все залежить від Бога. Та працювати так, ніби все залежить від нас. Я бажаю громадянам України і українцям всього світу миру, щастя, добробуту. З Новим роком вас і слава Україні!